Самого початку організатори наголосили, на форумі будуть обговорювати питання, важливі для всього суспільства України. В першу чергу – проблеми гуманітарної допомоги, реабілітації учасників АТО і вимушених переселенців. Зареєстрованих учасників більше 170 людей, і всі з різних куточків країни, що підкреслює потребу волонтерів познайомитися особисто, підбити деякі підсумки та обмінятися досвідом. Будемо говорити про проблеми реабілітації, причому як реабілітацію учасників АТО, так і реабілітацію переселенців. Будемо говорити про інші соціальні проблеми, про аспекти соціально-правової підтримки учасників АТО і переселенців. Будемо говорити про адміністрування всіх проблем, пов'язаних з переселенцями. Крім цього, піднімаємо таку нагальну тему, як донорство крові. Сьогодні волонтери – це немножко більше. Волонтери – це не просто допомога фронту, це допомога всій країні і конкретні дії по зміненню цієї країни к лучшему. Ми щасливі, що ми являємося одним із організаторів даної виставки і надіємося, що результатом этой выставки станут конкретные решения и конкретные кейсы, которые можно применять в повседневной жизни. Обмін досвідом не обмежився лише обговоренням. На стендах – виставкові екземпляри продукції, яку створили волонтери для відправки у зону АТО. Воєнне екіпірування, техніка та навіть спеціальна їжа. Все це можна прискіпливо роздивитись і замовити щось за потребою. По суті, це виставочні екземпляри, але ви можете в будь-який час замовити у нас нашу продукцію. Вже в Україні є компанія, яка найостанніші технології, які використовуються в світі, вона залучає до вироблення в Україні таких ж самих засобів захисту, які допоможуть нашим бійцям врятувати життя. Ми випускаємо і вітаміни, і продукти для фронту вже промисловим способом. Тобто це вже гарантія якості, що на фронт к нашим героям пійде все саме вкусне, саме якісне. Це і вітаміни, і енергетики, і сладке. Помимо того, что вот мы делаем, да, киборг, дозор, это уже опробовано, и разведкой опробовано, и снайперами. Мы делаем сладкий паёк шоколадный. Также мы выпускаем наше знаменитое ждебандеровское сало. Велика частина присутніх на форумі волонтерів співпрацює з різноманітними виробниками воєнного екіпірування. Пан Борис розповідає, що насправді продукція українського виробництва зовсім не поступається світовим стандартам. У деяких показниках навіть перевершує. Волонтер зазначає, це через те, що українські виробники створюють продукцію з урахуванням особливостей кожного регіону. Є виробники, з якими ми працюємо вже майже рік. Наприклад, українська броня київська. От вони перед нами знаходяться. Ми у них не просто впевнені, вони перевірені, як нами лично, форма, зимняя форма, теплая одежда, турнікети особливо. За год все-таки опытно работали, и в целом мы довольны. Громада-фест проходить у приміщенні театру опери та балету до 30 серпня, тож у кожного бажаючого досі є шанс взяти участь у заході, відкрити для себе щось нове, а можливо приєднатися до волонтерського руху. Аліна Цибульник, Сергій Толкач, новини 9 каналу.